Напередодні відбувся концерт привітання від учнів Смілянської дитячої школи мистецтв. Вчителі разом з дітьми підготували цікаву програму, присвячену новорічним святам. Наша Смілянська дитяча школа мистецтв працює, як і всі заклади, дистанційно. Але бажання виступати у маленьких артистів настільки велике, що вони виразили це бажання і викладачі підтримали. Ось ми створили таку невеличку концертну програму. Ми хотіли привітати всіх колег, а в нас колег багато, це і загальноосвітні школи, і відділ культури, з якими ми гарно і плідно працюємо. От ми захотіли привітати, як ми змогли, так ми привітали, але я думаю, це було від серця, від душі. Маленьким артистам потрібно виступати, потрібна публіка, потрібна сцена, тому ми велике задоволення отримали. І я впевнена, що наші слухачі, нехай їх було небагато, теж отримали велике задоволення. Присутні на святі гості змогли насолодитися чудовим виконанням творів на різних музичних інструментах. Діти дуже добре підготувалися і проявили свою майстерність. Артисти показали і свої вокальні здібності. Учні різного віку співали святкові пісні від усього серця. Вони змогли запалити очі та серця усіх глядачів. Обійшлося і без новорічних віршиків. Кожен з них був наповнений щирістю, добром і святковим настроєм. У нічний казковий час рік новий прийшов до нас. Він приніс свої вітання і найкращі побажання і людині, і родині, і матусі України. З новим роком, з новим щастям, хай в очах у вас іскряться успіх, радість і кохання, хай здійсняться всі бажання. Директор дитячої школи мистецтв дуже раділа зустрічі зі своїми вихованцями, адже їхній заклад, як і більшість в Україні, наразі працює дистанційно. Зі сльозами на очах вона зізналася, що їй дуже не вистачає спілкування з дітьми віч-навіч. У мене така емоція, яка сьогодні під час виступу з'явилась, і, мабуть, не тільки у мене. Раніше ми так раділи виступам і учнів, і завжди у нас народжувалися лише такі, знаєте, світлі емоції, радісні. А зараз бринить сльоза, тому що ми скучаємо за дітьми, ми всі вже хочемо миру, ми хочемо стабільного життя, ми хочемо концертів, ми хочемо спокійної роботи. Тому ми всі сподіваємося, що дуже швидка перемога нам принесе це все. Спокій, впевненість, достаток і успіхи на всіх нивах, творчих і мистецьких. Всім здоров'я, наснаги, щастя. І ми відчуваємо, як держава і міська влада про нас турбується. Єдине, нам потрібно всім перемога. Юні артисти подарували усім присутнім спокій, віру та хороші емоції. Але і самі діти не залишилися у цей день без слів подяки і подарунків. Як показала війна, що культурний фронт, він це теж є окремий фронт. І культура – це дуже важливо для нашої країни. Це дійсно, ми показуємо, що ми є українці, це наша ідентичність. І тому ви теж є учасниками цієї боротьби за Україну. Ви молодці. Бажаємо вам здоров'я, бажаємо пошвидшої перемоги, бажаємо успіхів, щоб ви стали тим, ким ви хочете стати в майбутньому житті. Я дуже дякую за привітання
Дійсно, 2023 рік він незвичний. Його не можна порівняти з жодним попереднім роком. Мабуть, вперше за багато років в новорічну ніч кожен українець забажав одне єдине – це миру, спокою і перемоги. І ми віримо, що ця мрія – це наше єдине бажання, воно обов'язково збудеться. Тому що кожен, хто загадував, загадував це від щирого серця, від усієї душі. Ми хочемо, щоб наша країна, як і раніше, процвітала. Ми хочемо стабільності. Ми хочемо, щоб наші діти, наше майбутнє, жили саме в мирній державі. І от сьогодні, дивлячись на цих світлих дітей, на їхні світлі, радісні очі, ми віримо. Ми віримо, що Україна переможе. Я вірю в Збройні Сили України, тому що за ними стоїте ви, і за ними стоять усі чудові діти. І заради них стоїть жити і вірити.